Слава Ісусу Христу в ефірі Живого телебачення і Живого Радіо програма Добра розмова. Добра розмова це програма, яка виходить в ефір як продовження ініціативи Блаженшого Святослава, глави Української греко-католицької церкви зцілення ран війни. І в цьому циклі ми зустрічаємося із людьми, які не тільки самі знайшли своє місце у цій повномасштабній війні, місце, яке дає їм силу, місце, яке дає їм віру. А ще й допомагають іншим, бо в цьому і є напевно важлива місія тих людей, які називаються волонтерами. Зокрема, сьогодні ми говоримо з волонтерами, і з нами Діана Ільницька, директорка благодійного фонду Рій. Слава Ісусу Христу! Діану, Слава на віки Богу! Дякую за запрошення. Насправді Діана вже не вперше гостя наших програм живого радіо, живого телебачення бо вона людина дієва і ніколи не сиділа, склавши руки, чи то в мирному житті. Чи то в час війни, яка триває ось уже понад 10 років, почавши свою активність як громадянка і заявивши про це, як громадянка ще на Майдані, вона досі знаходиться у вирі подій. Пам'ятаємо її ініціативу по створенні християнських курсів для вагітних про підтримку тих, хто. Буде народжувати, чи народжує дітей, чи виховує дітей. І ось спочатку повномасштабного вторгнення Діана знайшла своє місце у волонтерській сфері і очолила оцей фонд, фонд рій, чим він займається. Ми частково теж розповідали, але сьогодні важливо наголосити на тому, як починаючи із небайдужості, можна дорости до того, що стати підтримкою цілому підрозділу. Збройних сил України. В даному випадку ми говоримо про сухопутні війська, здається, Діано. Так? Зокрема, так. Зокрема. Отже, як бути волонтером не в шкоду собі чи своїй родині, а це на сьогодні цей баланс віднаходиться дуже і дуже важко, як ми розуміємо. Будемо говорити про це у цій частині програми з Діаною Ільницькою. Діано, давайте для початку оцей відправний момент. Ви збираєте чоловіка, двох дітей, ну, батьки, можливо, ще десь були присутні і кажете, так, все. На сьогодні я ухвалила для себе таке рішення, значить, значною мірою я буду приділяти свій час, от саме цій діяльності волонтерській. На мене особливо не розраховуйте, так як можна було до сьогодні розраховувати. І очолили цей благодійний фонд. Річі для початку його навіть заснували, очевидь. Як це було? Це легко далося і вам, і родині. Я завжди говорю, що найважче з волонтерами їхнім родинам, тому найважче завжди їм і буде їм завжди поряд по випробуванням більше всього, аніж навіть я буду переживати за весь час. Це перше, що мене постійно. Турбує. Але разом з тим, будучи в тій діяльності, яку я веду, а це підсилення нашого війська, я розумію, заради чого я працюю. І найважливіше, з чого це все розпочалось, це перші секунди повномасштабного вторгнення, і я чітко відчула. Якусь силу в собі всередині, яку явно промовляв Господь. В тому, що я маю лишити все, що я до того робила. Ви говорили про ту діяльність, про яку знає вся церква до повномасштабного вторгнення в моїй особі. Це була освіта батьків, і я в першу секунду повномасштабного вторгнення відчула, що я маю залишити цей напрямок і бути поряд з військом. Як важко б не було в цій сфері, а цю сферу витримують дуже мало людей, я розумію, що цей поклик від Господа він мене готував до цього все життя. Тому, власне, з чого почалось з відчуття того, що я маю цим зайнятися, і про це мені говорить Господь. Що на це говорила родина? Бо, можливо, родина була заскочена таким рішенням, адже це набагато масштабніша діяльність, аніж, скажімо, курси християнські для вагітних так, чи для майбутніх батьків. Це означає, що волонтер їздить на передову. Це означає, що волонтер цілодобово має десь знаходитися у своєму фонді, комунікувати з величезною кількістю людей, а діти ще малі. Тобто, яке було? Їхнє рішення і чи було здивування загалом? Насправді в особі моїй є трохи більше ніж волонтерство, тому що це цілодобова робота, адже я очолюю цілий військовий фонд. І це трохи різниця від середньостатистичного волонтера, але по тим цінностям, які ми несемо, скоріш за все, ми схожі всі, всі волонтери схожі. І глобально, коли ми розуміємо, що це поклик твого серця, це твоє призначення. Ми так знаємо із біблійних історій, що тебе зупинити просто ніхто не може, і рішення зовнішнє ніяк не вплине на твоє покликання, mm -hmm. тому що ти йдеш за голосом, який тебе веде. Власне, я йшла за голосом, який мене веде, і мої, моїм рідним нічого не лишалося, як просто довіритися мені і прийняти мене нову, тому що робота з військом. Робить нас волонтерів іншими, ми змінюємося. Дехто навіть говорить, що я почала говорити інакше, думати і формулювати свою думку. Скоріше за все, це правда, адже. Повторюю, що робота з військом це специфічна діяльність і специфічні знання, тому що створювати цивільну військову взаємодію зараз. Я дуже тісно працюю над цивільно-військовою співпрацею, вибудовую цілі програми, які дозволять нам цивільним розуміти потреби війська, а військовим адаптовуватися в запитах, які вони дають. По е, різним напрямкам цивільних, я розумію, що ці зміни е, несуть за собою і нове сприйняття нас е, як цивільних, котрі дуже близько дотичні до війська. Тому ж не варто розділяти цивільних і військових, а сприймати все населення як єдине. Е, с... Ціле таке, яке протистоїть у цьому величезному злу, яке на нас на Е, Насправді так, насправді ми є українці, які боремося, але з точки зору. Психології з точки зору спілкування, з точки зору взаємодії, різниця є. і вона є колосальна між цивільними і військовими. І Допоки ми не навчимося її бачити, допоки ми не зрозуміємо в чому особливість. Нам буде дуже важко знайти і співпрацю, і взаємодію, і приймати один одного. А що може допомогти суспільству це усвідомити, що ми єдине ціле? До вас же воно прийшло, як ви кажете, у вигляді голоса, який вас вів, і ви пішли на цю діяльність волонтерську. Невже стільки людей ще не почули цей голос, аби зрозуміти, принаймні, що ну може не так бути вже там у укоріненим волонтерською діяльність, аби бути в якомусь фонді, аби просто розуміти, що ми єдине ціле? Я всім говорю про те, що е, потрібно. Вірити і знати, що кожен українець важливий в цій перемозі, кожен важливий і має значення. Я готова про це голосно кричати. Я У готова вас є зараз такі... так, <рес> такий шанс. Цей голос хоче, щоб почула вся церква, вся Україна. В будь-якому вашому стані, в будь-якій вашій спеціалізації, в будь-чому, що ви робите в Україні, ви зможете бути важливими, корисними в нашій перемозі. І все те, що є військовим, це є тепер. Частиною нашого життя, тому що ми живемо у війні, угу. і немає ні військових, ні цивільних в контексті боротьби. Є просто різні спеціалізації, різні напрямки. І, власне, в контексті е, об'єднання, волонтерства, залучення, повірте, що кожен має роботу, тільки чомусь її не знаходить, полишає е, е, пошук. А ми власне можемо підсвітити. Приходьте до нас, ми роз, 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 прослу, послухаємо вас, зорієнтуємо, де ви може, можете бути корисні, тому що я знаю, що дуже багато людей, компаній організацій до сих пір шукають ефективне місце допомоги війську. І повторюсь, ви точно його маєте знайти, тому що роботи так багато, що кожен важливий в нашій перемозі. Але ви сказали дуже важливу річ, що ті, хто можуть допомогти, і ті, хто шукають, як застосувати цю допомогу, іноді не пересікаються в своїх шляхах, їхні дороги десь є паралельними, і вони не знаходять одне одного. Чому при такій е цифровізації нашого життя? Такі кількості соціальних мереж, і загалом засобів комунікації, люди не знаходять перетину їхніх доріг і не знаходять точки, де вони можуть бути корисними одні одне. І зрозуміти, що від них залежить перемога країни. Насправді це все менеджмент, це все наука співробітництва, якою у нас, на жаль, ще ніхто глобально не займався. У нас немає бази, де можна цивільному зайти, подивитися, які є загальні напрямки роботи з військом, куди він може долучитися. Так само. І в військових немає бази, до кого можна звернутися з цивільних, і власне це питання побудови цього цивільно-військового співробітництва. І власне я особисто зараз активно цим займаюсь, горю і вважаю, це зможе Україну вивести на новий етап підсилення війська і нашої обороноздатності. А чому ви кажете, що отак от немає цієї бази? Адже от якщо людина може чимось допомогти, вона насправді шукає когось знайомого. До незнайомого фонду чи незнайомого волонтера не піде. Немає довіри до волонтерів, чи немає загалом в суспільстві довіри як явища. Я б розділила це запитання на два напрямки. За довіру в другу чергу повернемося. Я б хотіла почати з першого, що ми говоримо зараз про цивільно військове співробітництво на рівні професійному, mm -hmm. на рівні якісного раціонального рішення. Тому що щось вигадати, що потрібно для війська, може кожен. А справді. Розуміти, чи це є перевіреною раціональною потребою, можуть лише спеціалісти в цьому напрямку. І я вважаю, що в Україні достатньо ресурсів для боротьби, вони просто нераціонально використовуються. І людський, і фінансовий і матеріальний ресурс. Тому я завжди за якісне використання ресурсу і тому. Піти до знайомого можливо не завжди говорить про фаховість знаходження ресурсу, тому я так більше говорила про якісь такі. Серйозніші питання взаємодії цивільних і військових. Якщо говорити про довіру, ось я є директором військового фонду, і я глобально не розумію, в чому проблема, тому що довіра настільки на низькому рівні, ми запрошуємо людей до себе, показуємо звітність фінансові операції, розповідаємо про цілі, про фаховість. Нашої роботи, і все одно ми чуємо хейт навколо, що це просто очередний фонд, який відкрився, щоб заробляти гроші. І тут питання освіти наших українців щодо того, як працюють фонди, як перевірити відповідальний фонд від невідповідального. Ще дуже-дуже багато запитань взагалі розвитку благодійності в нашому суспільстві, тому що я думала. Що цей розвиток уже піднявся з повномасштабним вторгненням, mm -hmm. але, на жаль, я бачу, що він десь починає спадати, і ця довіра, можливо, заслужена, можливо, не заслужена, зараз охоплює всі фонди і наш так само. Як ви це прокоментували би? Це наслідок роботи ворожих і псо. Вони сіють паніку зневіру для того, аби суспільство було роз'єднане, аби е, ті паростки довіри одне до одного, які були основою нашої єдності на початку повномасштабної війни, аби їх знівелювати повністю, аби всі були е, відокремлені один від одного, не спілкувалися. І ця от е, зрадофільська така атмосфера панувала у всьому чи навпаки. Фонди, які раніше були, або організації, які збирали кошти, були настільки е, брехливими, неправильними, що у людей довіри до них немає. Два варіанти. Насправді ПСО працює під щось. В у нас було достатньо фондів, які працювали не, неправильно. Які займалися недобросовісною діяльністю, про які почали розкривати ті чи інші матеріали, і все це підхватило і, власне, зробило те, що ми зараз відчуваємо. Mm -hmm. Тому не буває власне чогось одного воно завжди є в є в поєднанні. Але ще б я сказала, що у нас недостатньо. Освіти українців в напрямку благодійності. У нас дуже багато підприємців, у нас дуже багато бізнесів, котрі, нарешті, навчилися вести бізнес-моделі, які навчилися говорити на мові бізнесу, але на мові благодійності говорять просто одиниці. І, власне, це також є причиною проблематики. Недовірливого відношення, тому що е, йде хейт на абсолютно е, нормальні речі функціонування фондів саме за того, що не розуміють, як вони взагалі функціонують. Угу. Гаразд. Ем... Якщо ви кажете, що оцей, от піднімається хвиля зараз хейту ненависті, так, такої, чи ворожнечі між суспільством і благодійними фондами, зокрема фондами волонтерськими, які допомагають армії, то як оцю освіту побудувати, як ці комунікації влаштувати в нашій країні так, щоб кожен зростаючи? В нашому суспільстві я сподіваюся, воно буде тільки глибшити в своїх демократичних засадах. Розумів, що будь-яка діяльність має мати ще і складову благодійну соціальне служіння, як ми кажемо у церкві, так ви маєте модель особисто. Я чітко розумію, що нам потрібно масштабувати що завгодно: підсилення війська, допомогу війську, благодійність напрямку війська так само. І, відповідно, якщо ми говоримо про масштабування, хочу закликати будь-кого: українця, бізнес, компанію, подумати масштабування можливе одиничними волонтерами, Волонтерами, чи корпоративною соціальною відповідальністю в бізнесі, які беруть собі ну, напрямки конкретні на, на рік, чи все ж таки профільними фондами, котрі е, з, роблять зміни в країні на рівні Міністерства оборони, наприклад, в тому числі, і е, логічною відповіддю є ті, хто працюють просто ці, ці, цілорічно в. Тих чи інших напрямках по змінах е в забезпеченні або розвитку того чи іншого війську, і це роблять об'єднання людей, які об'єдналися в фонди. Вони мало хто е, одинично цим займається. І відповідно, е, коли ви прийшли до висновку, що це той чи інший фонд, е, моделлю наступною може бути це знайомство і вибір по цінностям, звітностям, категоріям того, хто вам підходить. Uh -huh. І, власне, коли той чи інший фонд е, підходить для вас в співпрацю, ставайте його волонтером, ставайте його благодійником, донором. І власне тоді ви зможете масштабувати ті чи інші зміни в країні, тому що зміни це системність. Зміни це коли хтось фахово працює в одній темі. Угу. Тому моделі є. Я її бачу. Я закликаю українців бачити ширше і відпускати. Ось цю негативну думку, що всі навколо все крадуть. Є чудові організації і фонди, які об'єдналися з неймовірно крутих людей, котрі відмовилися від свого життя, відмовилися від своєї професійної діяльності, і вони працюють тут. Заради змін в країні і бачте їх, шукайте їх, приєднуйтесь до них, ставайте їхніми опорами, ставайте тими, хто разом з ними масштабує. Вірю в те, що чим більше ми об'єднуємося, тим сильніше масштабніше ми можемо рухатися. У багатьох людей в Україні. Ну, можливо, тих, які не дуже глибоко розбираються у самому феномені волонтерства, так виникає питання, яке навіть з'являється іноді в соцмережах, чому я, працюючи, сплачуючи податки, мушу ще постійно донатити на якісь фонди чи на Збройні Сили України? Аж я плачу податки державі. Держава має забезпечувати армію. Можливо, тут спрацьовує старий радянський стереотип, що я собі живу, а держава діє окремо від мене і на державному забезпеченні перебуває армія, і це нормально. Ніхто ж не задумувався тоді, звідки беруться державні кошти, чи вони взагалі є. Чи бюджет це саме і є сума наших податків, наших внесків. Що таким людям сказати, що система помінялася, це вже не працює, що донат. Чи допомога фінансова, чи внесок у якийсь фонд? Це не є тепер уже примусово якісь так повинність, що це має бути символом твого благородства, зрештою, так я так думаю. Ну, ми відповідаємо дуже багато запитань завжди подібних, і ми відповідаємо однозначно, що держава робить достатньо багато, щоб сказати, що працює. Працює справді ми бачимо забезпечення війська в різних аспектах. Звісно, є дуже багато нюансів, над якими всі працюють, але є нюанс. Є нюанс, що е, дещо е, переважно завжди потребує змін, реформ. І якщо подивитися тенденцію, то ці зміни і реформи несе громадський сектор. І громадський сектор це є ми, це кожен з нас, один з одним. І тому, власне, те, що ми говоримо про те, що працюємо на роботі і платимо податки. То це є власне наша одна діяльність, яка забезпечує базу того, що у нас є в країні. Uh -huh. Але якщо ми говоримо про реформи, якщо ми говоримо про зміни, якщо ми говоримо про... Е якісь нововведення, то це означає, що у нас має бути і інший ривок, і інший е напрям. Інколи державі потрібно допомогти, тому що хто така держава? Це кожен з нас. ]ouseur. І, власне, якщо є якісь апарати, котрі бачать е ну, свої напрямки роботи, а ви на своєму місці маєте своє дослідження, ви бачите. І ви маєте іншу пропозицію, ви бачите, щось можна оптимізувати, щось додати, то не повірите. Держава вас чекає і власне готова приймати ваші знання і давати можливість щось змінювати. Я знаю це по собі. Я можу сказати на всю Україну в тому, що ми маємо можливість вносити зміни в держави в державі, і власне я бачу, що це переважно робить громадський сектор, тому ми маємо в, саме в громадському секторі, а це є і в волонтерстві об'єднуватись і фахово рухатися в допомозі державі, в тому числі. І в цій частині програми, а ми кілька розмов записуємо з нашою гостею, пропонуємо вам як керівництво, можливо, до дії або як запозичення досвіду, часто кажуть: ну що ж таке волонтери? Як вони так працюють? Вони що не отримують коштів за свою зарплату за свою працю? Тоді на що ж вони живуть, якщо вони такими величезними проектами керують і такі масштабні речі роблять? Насправді, ми багато говорили сьогодні про освіту благодійності, і власне, одним з етапом освіти в благодійності є розрізнення між волонтерами і спеціалістами в благодійності. І, власне, волонтер, це добровільна робота без заробітної плати. Абсолютно. Волонтерство це робота так само. Само відповідальна так само можливо цілодобова, невнормована, яка говорить е, про те, що. Е, Людина має свою подушку фінансову, яка дозволяє їй займатися у вільний свій час допомогою ще комусь, чи це військо, чи це в інших напрямках. І, власне, зовсім окремо є спеціалісти в напрямку благодійності чи громадського сектору. Це керівники благодійних організацій, це співробітники благодійних організацій, їх можна називати волонтерами лише в контексті того, що вони свою е, професійну діяльність присвятили власне благодійності, допомозі тим чи іншим верствам населення чи е, українському війську. Але це різні категорії, їх е, двох не можна називати однаково. Волонтерами, тому що в першому випадку е, волонтерам не передбачені заробітні плати, угу. і жоден волонтер справді не може отримувати грошове грошову винагороду разом з тим. Е, спеціалісти, котрі працюють в сфері благодійності, вони мають це роботою. Вони отримують за це заробітну плату і професійно розвивають напрямок, в якому працюють. Чи є конкуренція між благодійними фондами? Чи таке питання, якщо стосується волонтерів, взагалі ставити не можна? Насправді на форумах, де зустрічаємось ми всі, як благодійні фонди організації, виникає якась така нотка ревнощів, в у кого де круче проект, і тут важливо. Хороша конкуренція. Та, і тут важливо виходити комусь більш. Стабільному і говорити, угу. що е, друзі, колеги, ми і не є е, власне ворогами один одному. У нас достатньо ворогів. Нам потрібно зараз е, об'єднатися на форумах, в нетворкінгах і, власне, е, просто радіти від того, що хтось більшу і класнішу ідею вигадав, і прагнути переплюнути один одного. Угу. Така адекватна конкуренція, яка дозволяє рости в медійності, дозволяє рости в. Різноманітних цікавих проєктах, але, на жаль, інколи це все перетворюється вже на інформаційний балаган, там де кожен з фондів має просто вилазити зі шкіри для того, щоб зробити ту чи іншу збірку. І інколи нас всіх громадських активістів і благодійні фонди це трохи нервує. Таке теж буває. Волонтерство. Робота в благодійності: це те, що зцілює, чи те, що виснажує? Я бачу різні фотографії на вашій сторінці в соцмережах. Іноді ви дуже втомлена. Скоріше за все, треба розпочати з того, що приходити волонтерити, люди приходять волонтерити не для не для когось. Вони це роблять не задля допомоги комусь. Перш за все, вони чомусь це роблять для себе і тут завжди. Йде пошук мотивації. Перш за все. Ми завжди питаємо, яка мотивація цієї людини. Так само, і ви, як волонтер, задайте собі питання, для чого ви це робите. Найпоширенішими речами є бути частиною цієї війни. Бути небайдужим, бути дотичний до нашого війська, щоб можна було потім дивитися їм в очі. І якщо це проговорити для себе, то це ви робите справді для себе і, власне, це і зцілює. І розуміючи, що у вас ця база є, ця мотивація у вас існує. Тоді уже байдуже наскільки ви втомлюєтеся опісля, тому що це найцінніше, яка у вас є мотивація, яка у вас є цінність. Знайдіть її, тому що я знаю, дуже багато волонтерів вигорає. Знайдіть цю цінність, не, е, не думайте, що це погано волонтерити задля себе. Навпаки, зрозуміти, для чого це вам, і це стане вашою опорою. Тоді, коли ви будете втомлюватись, вигорати. Ви знайдете можливість піднятися знову на ноги. Я, я так само, маючи просто уже два роки безперервної роботи на повне виснаження, я чіпляю за цю свою цінність, розумію, для чого я це роблю, і це щоразу мене піднімає просто з колін ставить на ноги. Це була лише перша частина нашої розмови із Діаною Ільницькою, директоркою благодійного фонду Рій. Ми говоримо про феномен волонтерства, феномен благодійності і як люди, котрі наважились працювати в цій сфері, роблять все для того, аби слово феномен біля благодійності і волонтерства зник, аби це стало нашою природньою потребою. Стежте за анонсами. Далі буде.